Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йорданії. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос із лину із неба. «Ти єси син мій возлюблений, у тобі моє уподобання». Христос хрещається. В ріці Йордані. Дорога спільнота, ось уже втретє ми разом святкуємо цей святвечір. І після цього святвечора наші дороги розійдуться. Ми далі підемо на нові виклики нашого життя, нове служіння. І справді хочу подякувати всім нашим парафіянам, всім, хто був разом з нами, за це гарне, радісне служіння у Божому винограднику. Ми вас дуже любимо. Волинь неймовірні! «Ти єси син мій улюблений, – говорить Отець до Ісуса, – у тобі моє уподобання». Ці слова також звернені до кожного з нас, редемтуриста, в особливий спосіб. І нехай ці слова підтримують нас на протязі цілого нашого життя, де б ми не служили. Я також приєднуюсь до побажань моїх співбратів і, направду, дякую їм за цей час, який ми разом провели. І хочу запевнити, що ми ту працю, яку тут розпочали, будемо й надалі продовжувати на славу Божу і добра нашої парафії, нашого народу. Христос хрещається! В ріці Йордані! Отець Михайло, отець Євген, отець Леонід і... всіх зі святвечором. Вітаємо!